Чому російський банк претендує на військовий шпиталь у Дніпропетровську? Обурені рішенням Вищого господарського суду дніпропетровці вийшли із плакатами під будівлю медзакладу. Більшість волонтерів протягом 2 років віддавали власні кошти, аби відновити шпиталь, привести його до ладу і навіть наповнити устаткуванням. А тепер є загроза конфіскації його території. Ще у 2007 році Міноборони продало будівлю разом із землею, на якій вона стоїть. На сьогодні шпиталь не є державним майном. Тоді ж рік тому під неї взяли кредит. І, звісно, давно витратили. Нібито всі розуміють, архітектурну та стратегічну будівлю ні в якому разі не можна було передавати у приватні руки. Та чомусь усі позови до суду проти саме банку-кредитора – російського. Активісти підготували петицію до президента, аби голова держави розібрався у ситуації та не дав забрати Дніпропетровський військовий шпиталь. Спроб виселити медиків зі спірної території поки що не було. Поки що, слава Богу, персонал госпіталю виконує свої завдання за призначенням, хлопці лікуються, одужують. Крім моральної напруги всередині госпіталю, поки що цього не відчувається. Що може бути далі? У моєго мужа підприємства, він змог, він допомагав металом здесь, вот там крышу накрывали, вот, и здесь мы и еду приносили, и одежду приносили. В общем, кто как мог, кто чем мог. Я понимаю, может, по справедливости и надо, а по справедливости оттяпали Крым, по справедливости сейчас оккупировали Донецк. Какая может быть справедливость, когда у нас война? Я считаю, надо суду было бы как-то, ну, в общем, принимать другое решение.